Сьогодні вже в 43-й раз з вами телевізійна гра «Бриль». Ми раді вітати всіх, хто дивиться сьогодні нашу передачу, також наших постійних гравців, тих, хто зовсім недавно почав грати, і навіть тих, хто ще думає грати чи не грати. Ми також вітаємо і радимо їм грати, тому що ви не втрачаєте нічого, а виграти можна навіть досить цінну, навіть в наші нелегкі часи, річ. Сьогодні до нас у студію завітали декілька тих щасливців, котрі стали переможцями у 41-му тиражі телевізійної гри «Бриль». І я з задоволенням називаю їх імена. Це Оксана Юріївна Мащук з міста Рівного, Віктор Віталійович Жданюк і Ярослав Адамович Перестюк також з міста Рівного. Шановні друзі, на вас сьогодні чекають призи, але перш ніж ви їх отримаєте, у мене до вас традиційне прохання. Я хочу, щоб ви допомогли мені у розіграші щасливих чисел 43-го тиражу. Будь ласка, я запрошую сюди Ярослава Адамовича до рулетки. Ярослав Адамович, будь ласка. Але перш ніж ми знаємо перше щасливе число, у мене до вас буде декілька запитань. Ярослав Адамович, де ви працюєте? Я в запасі, офіцер. Ага, ви офіцер запасу. А в яких військах ви служили? На підводному човні. Ви підводник? Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, давно граєте в нашу гру? З першого тиражу. І були якісь успіхи? Ні, це тільки перший раз. Ми будемо вважати, що з 43-го і далі у вас будуть самі лише успіхи. Дай Бог. А тепер таке запитання. Може, з вами якісь траплялися випадки цікаві, смішні, чи якісь історії смішні, чи може ви знаєте якось... Отож, перше щасливе число. Будь ласка, Ярослав Адамович, крутіть. І нехай доля нам підкаже, що ж це за число. Кому поталанить? Так. А поталанить тим, хто вказав число 16. Число 16. Дуже вам. Ну ось, шановні наші телегравці, у нас залишилось невизначеним тільки п'яте число. А для того, щоб його знати, я сюди запрошую вже наших сьогоднішніх гостей, пана Віктора і пана Ярослава, будь ласка, підходьте сюди. Я вам доручаю, отак, давайте якось станемо тут, я вам доручаю самим знати це щасливе число. Так, будь ласка, ви крутіть рулетку, а ви, Вікторе, запускайте кульку. І п'ятим виявилось Число 26. 26. Дуже вам вдячний. Дуже вам вдячний за допомогу. Отож, щасливими у 43-му тиражі виявились такі числа: 16, 39. Спільному грі, але у всіх ваших справах. І в мене таке запитання до вас. Може, хтось ще хоче передати привіт чи сказати якісь добрі слова учасникам гри, будь ласка, у вас є ще шанс. Будь ласка, Ярослав Адамович. Користуючись нагодою, хочу передати привіт жінці, синам Ігорю, Олегу, рідним і близьким, а також запрошую всіх земляків Рівного і нашої області, а може і других, приймати участь у телегрі «Бриль», адже не виграє той, хто не грає, а хто грає, тому обов'язково поталанить. Дякую вам. Дякую за таку рекламу нашої телевізійної гри «Бриль». І я хочу вам побажати, хай гарний настрій не покине вас навіть скрутнішу хвилину. А якщо такий трапиться, то ви пам'ятайте, що кожної неділі на телевізійному екрані є телевізійна гра «Бриль». І ваш настрій, я впевнений, поліпшиться. А для того, щоб грати у телевізійну гру «Бриль», багато не треба. Треба просто придбати газету «10 канал». Знайти там вирізний талончик, вирізати, заповнити і надіслати його за адресою місто Рівне, абонентська скринька 239. От і все. І грайте з нами в «Бриль». Нехай вам щастить на все добре. А з вами сьогодні у телевізійну гру «Бриль» грав Василь Ващук.